Луцька територіальна виборча комісія сьогодні отримує перші бюлетені. Виборчі списки кандидатів у депутати Луцької міської ради та на мера міста вже отримали. Протягом 19 та 20 жовтня у міській виборчій дільниці повинні бути вже всі бюлетені. Далі у четвер та п'ятницю їх передаватимуть уже на дільничні виборчі комісії. Ми тільки отримуємо на депутатів Луцької міської ради та на кандидатів на міського голову. Також сьогодні ми отримуємо бюлетені на кандидатів до обласної ради, то ми їх забираємо після 16-ї години, ми їх отримуємо від обласної виборчої комісії. А завтра будемо отримувати від районної виборчої комісії.